Це цікаво. Оце ми спробуємо. Так. Я не розумію, що означає цей смайл, але він мені такий кумедний, такий смішний. Так. Знов шукаємо. Оце будуть дуже теплі шкарпетки. Бо тут така ниточка, ну як вам показати, вона пухкенька. І після першого ж прання розпушиться ще. І це буде щось ніжне і надзвичайне. Щось супер тепленьке буде. Може, ще не заскочила? Чи вже? Оце я відволікаюся, коли зав'язую вузлика. І все, втрачається натяг. І це сьогодні в мене це антиреклама цієї машинки. Ну це через мою неуважність, це не через машинку. Щастя було таке можливе. Все. Мотаємо, як є. По одному моточку. І не балуємося. Так хотілося балуватися. Але як є. Правда, не така важна річ, щоб я скриваю. Так? Дякую, дякую. 25-го. Цього року ми справляли 25-го числа. От. Це перше, що ми... Зазвичай ми справляли 7-го. Але зараз перейшли на новоюліанський календар з церковними святами. От. Тож... 25-го. Так незвично, що піст завершився до Нового року. Тепер на Новий рік можна їсти все, що хочеш. Вообще, так дивно. Ми не завжди притримувалися Різдвяного посту. Але тепер їж, що хочеш. На Новий рік. Ніякого посту, все. Так. Дякую, дякую, Інночка. Тебе також із святами. А ви як святкуєте? Спершу Різдво чи спершу Новий рік? Як у вас свята йдуть? Хоч цю нитку не закинуть. Уже цілу годину мотаю. А це все через те, що хотіла намотати на один моток клубки одного кольору. І припустилася помилки. Обидва мотки перемотувала. І мало третій не стала перемотувати. Тож подвійна ця робота. Буду один клубок на один моток перемотувати. Не буду я бавитися ось цими.